Вітання, Україна, друзі. Якщо коротко, Солідар, Бахмут, напружені бої, багато нічних дневних штурмів, застосовуються малі і великі піхотні групи противника. Там вже всі змішалися, і вагнера, і десанти, і мотопіхотні. Лізуть як таргани при підтримці артилерії і авіації, намагаються продавити, лізуть під превентінчиком якимось. Лежать вже сотнями навколо Бахмута, і старі трупаки, і нові. Але це їх не стримує. У них є приказ, треба лізти. Ну, лізуть, дохнуть, нічого не міняється. Наші підрозділи, зараз заїхала там одна славетна бригада, і славетний полк, не буду говорити, які. Їм вже досталася ситуація, яка досталася. Зараз хлопці виправляють ситуацію, яка їм по наслідству досталася. Там дуже, скажімо так, славетні козаки, які знають свою роботу, угамовують цих пацієнтів сумасшедших, які з піздурки втекли, і відправляють на концерт Кобзона. Тому, друзі, будемо чекати прес-реліз від прес-офіцерів їхніх там бригад. Коли буде за можливо вважати щось викладати, вони скажуть. Скажу лише коротко, там підрозділи тримають лінію оборони. В самому місті Бахмуті він повністю під контролем Збройних сил. Бої тривають за околицями міста. Місто потерпає, як і потерпало від обстрілів, але то вже таке. Друзі, в цьому відео хочу подякувати виразити волонтерам, які дуже допомагають не тільки нашому підрозділу, а й всім Збройним силам. Це дійсно велетенська робота, яка, скажімо так, мало оцінена. Також хочу подякувати деяким побратимам із Збройних сил, в частності Андрію Коваленку, який допоміг саме нашому підрозділу. Він передав екофло, зарядну станцію Майвіки, пульт для управління Майвіком, і допоміг із розмістив у себе на каналі відео з моїми побратимами. У мене там заблокували аккаунт, я не можу для збору коштів. І козаки, які працюють з тяжкого, у них не було автівки. Зараз зібрали кошти. Там я відео викладав. Колумбі Чівас. Ну, є біля літачка відео. Козаки на автівці. Подяка всім небайдужим, хто відгукнувся, і окремо Андрію Коваленко. От бачите, людина служить і допомагає. На таких людей завжди можна розраховувати. Вони ніколи не продадуть, завжди підставлять плече. І завдяки таким людям тримаються Збройні Сили. Чесним і порядним. Так що, друзі, завжди потрібно консолідуватися, бути разом. І тільки разом ми зможемо перемогти. Якісь там глобальні здвиги будуть, отримуємо інформацію, викладемо додаткове відео. Поки що наразі так. Тримаємо стрій. Бахмут – це Україна, там жовто-блакитний стяг. Слава нації, смерть ворогам!